Незвична сучасна експозиція патріотичних абстракцій розмістилася у дворику Ужгородського замку. Тут виставка плакатів відомого на всю Україну та за її межами автора логотипу «Харків-залізобетон» Патріка Касанеллі. Презентує ексклюзив. Це перший плакат 23-го року, бандєра Вікторіоза. На ньому є елементи текстові, наш двоколор державний. Бандєра Вікторіоза, якщо правильно перекладати з італійської, першою мовою мови народу, це прапор, під яким перемагають. Ось саме це я заклав в перший плакат нового 23-го року, тому що це буде рік нашої перемоги. І я сподіваюся, що остаточної української перемоги над Російською імперією. Серед відвідувачів чимало жителів Слобожанщини, яких прихистило Закарпаття. Їм до болю близьке мистецтво харків'янина. Для мене це перш за все міст, тому що в Ужгороді, я думаю, не так багато про Харків знають. А мені би хотілося, щоб це єдине поле України, воно створювалося, і воно створюється перш за все на горизонтальних зв'язках. Тобто, коли люди приїжджають, розповідають про своє місто, так само, я маю надію, після війни будемо раді бачити з Ужгорода людей, які прийдуть, розкажуть про своє місто. Я тут живу з літа, і тут абсолютно цікавий регіон, незвичний і цікавий для нас. І головне, що він теж Україна, але вона трохи інша, ніж, наприклад, Слобідська Україна. І для мене от така комунікація, от таке пізнавання одне одного в цьому ціль таких виставок. Цікава експозиція із Закарпаттям, адже знайомляться з Харковом з перших вуст та бачить місто-герой очима митців. Багато говоримо про інформаційну війну, що щось там викривлюється, так, а завдяки таким особистим зустрічам і діалогу ми можемо поставити питання, які нас цікавлять, щоб дійсно бути свідомими, що відбувається. Подобається, що такі от сучасні елементи так використано. Бачимо, що таке от осмислення дійсно вже в дусі такому сучасному. Сучасне мистецтво, от багато символіки, переосмислення, да? І ми бачимо дуже сильну позицію автора. Да? І саме от через такі от зустрічі ми можемо ці от зображення розкодувати. 23 символічно-патріотичні плакати воєнного часу, адже написані за рік повномасштабного вторгнення ворога, презентував автор. В принципі, як про українську пропаганду. Просто як ми бачимо український світ в Харкові, показати його в Ужгороді, як це ми бачимо. Тому що комунікація між полюсами України має бути, східним та західним. Ось. І, в принципі, це от головна мета виставки. Ну, по суті, це пропаганда українська. Лагідна українізація. Варто додати, патріотична експозиція вперше побачила світ в Ужгороді. Виставка одноденна. Далі попрямує у Івано-Франківськ. Потім подорожуватиме іншими регіонами України. І паралельно збиратиме донати, аби допомогти Збройним силам України.